Пирятинські сумоїсти вкотре виборюють високі нагороди на чемпіонатах області та України. Вони завжди у формі і прагнуть долати все нові і нові висоти. Зараз готуються до чергових змагань. Днями команда сумоїстів Пирятинської дитячої спортивної школи повернулись з відкритого чемпіонату Київської області. Наразі вони готуються до чемпіонату України з сумо, тому дуже плідно працюють. На чемпіонаті від Пирятинської спортивної школи змагалось семеро дівчат. До Пирятина вони повернулись з призовими місцями. Змагалися у вікових категоріях – до 12 років, 14, 16 та 18. Наймолодша учасниця команди Ангеліна Логінова зайняла перше місце у своїй віковій категорії. Їздили в Переяслав-Хмельницький на чемпіонат Київської області. Виграла перше місце. Суперники були сильні. Ну, мені подобалось. Тренер Петро Антончук каже, що дівчата в команді сильні, і він сподівається, що в наступних змаганнях, на які вони їдуть вже завтра, команда знову покаже гарні результати. Зараз ми приїхали з Київської області, відкритий чемпіонат Київської області, нас пригласили, ми поїхали, там дуже сильна команда була, виступили, ми дуже добре, у нас 4 чемпіона і 3 призера. Боролись по 11 встреч, в общем, хороший був турнір, ми довольні остались. Зараз, через 2 дні, вірніше, завтра ми виїжджаємо на чемпіонат уже Полтавської області, де буде формуватися команда на чемпіонат України. От, я сподіваюся, що у нас, ну, так, по моїм підсчетам, чека 3-4 повинні попасти на чемпіонат Європи. Команда позитивно налаштована на змагання та вірить, що у них знову все вдасться. Ми їздили в Переяслав-Хмельницький, чемпіонат Київської області по сумо. Враження склалися позитивні. Ми посіяли багато призових місць. В принципі, суперників було багато, але ми змогли їх подолати. Були на змаганнях області, я зайняла перше місце. Багато було учасників, але ми подолали їх всіх. Наша вся команда приїхала із призовими місцями. Ми готуємося до чемпіонату України. Змагання також сильні, але ми виграємо їх 100%. Про чергові перемоги пирятинських сумоїстів дивіться у наступних випусках новин.